Привіт, любі друзі! Привіт! Сьогодні ми чергову порцію будемо розказувати для вас цікавих фактів та дуже багато різних таких чудесій. Готові? Так. А сьогодні мені буде допомагати Алінка, і також ми з нею будемо говорити про різні-різні речі. Тож, Алінка, що ти чула про такі штуки, як музичні платівки? Я чула, що у середньовіччя за допомогою них ми слухали музику. Тобто, а зараз вони існують, як ти думаєш? Я думаю, що ні. А що зараз на заміну цим тим платівкам? Телефони, комп'ютери та далі. Ну, або ці самі диски, так, дискети, на котрі ми скидуємо якусь певну музику або там відео, і можемо прослуховувати. Ну, а загалом і зараз дуже, ці музичні платівки, вони є дуже такими речами раритету, і дуже багато колекціонерів полюють за цими музичними платівками, тому що вони є такими от предметами розкоші на сьогодні. Тож, що ти хочеш більше дізнатися про ці музичні платівки? Так. Тож, давайте переглянемо, що наші молодші телеглядачі думають про музичні платівки. Пластинка. Это такой как большой диск, и он помогает слушать музыку на граммофоне. Пластинка – это дядя и снес пластинку, первую пластинку. Пластинка – это как диски, только более старого образца. Пластинки делаются из винила, но не путайте с ванилином. Ванилин в булочках. Это такой диск, который только летит. Ну и будьте аккуратнее, а то шишка будет на голове. Как у меня большая. Алінка, розкажи, хто такі космонавти і що це за люди такі? Космонавти живуть на Місяці. А що вони там роблять? Вони оце, думаєш, поїхали туди і живуть там? Що вони там? Чим займаються? Вони там, збирають різні каміння, щоб гратися. І граються каміннями. А ти б сама хотіла бути космонавтом? Ну, не дуже. Та я б сумніваюся. Дивись, які в тебе гарні чоботи. Тобі хоч зараз одягати скафандр і їхати в космос. Не хотіла б? Ні. А чому ти в космос не хочеш? Мені там не цікаво. Як це не цікаво? Ну, цікаво тільки зорі подивитись різні. Або влаштувати екскурсію, подивитись, облітати всі планети, подивитися всі зорі. Це, напевно, дуже таки цікаво. А взагалі, як ти думаєш, професія космонавта, вона складна чи навпаки дуже таки легка, оскільки вони сидять там десь в ракеті собі, там чаї п'ють? Як ти думаєш? Ні, вона, складна. А чим саме вона складна? Ну, якщо ти сидиш, тебе треба вміти, управляти цією ракетою, знати, як працювати з нею. Так, взагалі-то так. Професія космонавтів є дуже таки складною, оскільки взагалі перебування в космосі, воно не дуже таке просте. І тож нашим космонавтам доводиться дуже таки непросто бути там. Тож, давайте переглянемо більше цікавих фактів про космонавтів та дізнаємося більше про цих людей. Умови життя космонавтів значно відрізняються від земних, незважаючи на те, що розроблено чимало спеціальних пристосувань, покликаних полегшити життя людини у космосі. Нормально виспатися на орбіті дуже складно. Сонце сходить і заходить кожні 90 хвилин. Спати можна без подушки і матраца. Головне – пристебнутися, щоб не полетіти увісні. Заснути на орбіті складно через шум працюючої апаратури. Найбільші труднощі виникають при необхідності дотримуватися особистої гігієни. Звичайно, складно забруднитися на орбітальній станції і в умовах невагомості фізичне навантаження практично відсутнє. Вмиватися вранці, чистити зуби, голитися, справляти фізіологічну потребу необхідно, що викликає незручності. Шкіру очищають спеціальними вологими серветками. Розроблено модель душа, що має дах і з якого надходить вода. Дно з пристроєм для закріплення ступень і поліетиленові стінки. Волосся миють шампунем, що не вимагає ополіскування. На станції обладнано приміщення для прийому їжі, так звана космічна кухня.
Всі столові прилади прикріплені до столу, а їжа подається в брикетах і кубиках. Хліб у вигляді маленьких буханок на один укус. З шкідливих факторів, що діють на космонавтів, можна відзначити космічну радіацію, що викликає проблеми із здоров'ям. Хоч життя на орбіті позбавлене комфорту, це важка праця, яка викликає захоплення і повагу. Як ми бачимо, життя в космосі дуже таки непросте, так, як ти вважаєш? І харчуватися із тюбиків, і взагалі так дуже некомфортно. Так. А як ти думаєш, а хто взагалі самий-самий-самий перший полетів в космос? Тварини. Так, тварини. А що за тварини? Білка та стрілка – це собаки. Так, перші цуцики були в космосі. Як ти думаєш, вони також там харчувалися з тюбиків, там бідолахи, чи як? Ні. Дуже цікаво, так, що собаки в космосі, відправили собак в космос, і як їх там забезпечили певними умовами проживання, це також, ну, це вам буде домашнім завданням, щоб ви дізналися більше про, як ці цуцики там пробували. А тепер поговоримо про котиків. Як ти думаєш, а котиків можна відправляти в космос, чи їх шкода? Їх шкода. А чому їх шкода? Тому що вони там все роздаруть. Так, можливо, я з тобою погоджусь, так, що котики, вони люблять дряпати всі різні речі, і вони там ракету просто-просто розцарапають. А сьогодні ми поговоримо про таку кицьку, як Саванна. Що ти, не чула нічого про таку кицьку? Ні. Дуже існує багато, безліч таких порід кицьок різноманітних, і сьогодні ми дізнаємося більше про кицьку Саванну з нашої наступної рубрики. А вам би хотілося, аби по вашому дому походжала найбільш екзотична, дорога та величезна кицька? Тоді Саванна – саме те, що потрібно. Чотирилапі муркотуни цієї породи народились на світ завдяки схрещуванню сервала зі звичайною домашньою кішкою. Тож від дикої африканки Саванна успадкувала високий зріст – до 60 см і розкішне плямисте забарвлення. А ще любов до пригод, рухливого способу життя та вільного простору. Від домашньої шкицьки вона отримала в подарунок товариськість, грайливість і допитливість. Вигляд у Савани грізний, та насправді ця вусата – мила і ласкава домашня тварина. Впізнати цю красуню дуже легко. Коли побачите кицю із міцним тілом, довгою шиєю, заокругленими вухами та гордовитою поставою, отже перед вами точно Савана. Вага дорослої киці може сягати 15 кілограмів, тож граційній тварині з легкістю вдається долати бар'єри завишки 3-4 метри. До слова, Саванна особлива ще й тим, що дуже полюбляє воду, на відміну від решти чотирилапих друзів. Тож якщо вирішите тримати вдома таку улюбленку, вона буде вам вдячна за невеличкий басейн. Виявляється, Саванна досить таки міцна і така от швидка і прутка кицька. Як ти думаєш, можна її в космос відправляти? Я думаю, що можна. Вона справиться зі своїми обов'язками, так? Вона навіть і воду не боїться, і така от спритна, і пригає там на 3 метри, навіть вище, напевно. Тож, і, напевно, її в космос відпускати можна. Як ти думаєш, так? Я думаю, що можна. Вона ж там... Може, не роздере нічого. Це цілком вірно. Ну, а сьогодні, на жаль, маленькі телеглядачі, ми з вами мусимо прощатися. Далі вас чекає цікавий мультфільм. А ми з Алінкою говоримо вам «Бувайте!» «Бувайте!»